13 година столиці України на 5-му час новин. Мої вітання. Росія обстріляла Одесу. Восьмеро людей постраждали через масовану атаку. П'ятьох ушпиталили. Напередодні ввечері росіяни випустили по місту різні типи ракет та ударні дрони. Балістична ракета влучила поблизу Одеського художнього музею. Це архітектурна пам'ятка всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За даними обласної військової адміністрації, у будівлі пошкоджені стіни, вибиті вікна та шибки. Також понівечені 20 багатоквартирних будинків і стільки жовтівок. Крім цього, окупанти обстріляли промислову будівлю. Ударні шахеди запустили по припортовій інфраструктурі Одеси. 15 із них збили, решта поцілили в склади, спецтехніку та автівку з зерном. Спалахнули пожежі. Як повідомив у етері 5-го речник добровольчої армії Південного напрямку Сергій Брачук, поблизу і всередині художнього музею тривають відновлювальні роботи. Дякую. Сигнал повітряної тривоги пролунав фактично разом з вибухами. Ще раз кажу, це балістика, це теж зрозуміло. Ну і потім чергова хвиля вже дрони камікадзе, 20 будівель. І сьогодні там відбуваються відновлювальні роботи, тобто йде прибирання. Ну і, власне, транспортна інфраструктура зупинилася на цій ділянці нашого міста. Це історичний центр Одеси. Трамваї зараз там не курсують, тому що, ну, ви бачите ту вирву, і там полотно це трамвайне, його треба відновлювати, і поки що за іншими маршрутами громадський транспорт рухається. Більшу частину колекції Одеського національного художнього музею евакуювали. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Нині художньому музею в Одесі виповнюється 124 роки. Обласна державна адміністрація спільно з адміністрацією закладу та громадською організацією заздалегідь вивезли більшу частину колекції, так звану червону та жовту лінії. Решта експонатів у сховищі. Полотна інших виставок не постраждали. Зараз в музеї працює комісія з обстеження об'єктів культурної спадщини. Деталі вечірньої атаки повідомили повітряні сили України. Ввечері загарбники випустили по Україні одну керовану авіаційну ракету Х-31 та одну Х-59. Летіли вони з окупованої Херсонщини. З Криму запустили протикорабельний «Онікс» та балістичну ракету «Іскандер-М». Із кримського мису «Чауди» летіли 22 дрони «Камікадзе». Силами ППО вдалося знищити 15 шахедів та одну ракету Х-59. Новий дрон «Камікадзе» запустили у серійне виробництво. Про це розповів генеральний директор «Укроборонпрому» Герман Сметанін в інтерв'ю «Економічній правді». В Україні вже є аналоги «Шахеда», проте є й потужніші моделі, що долають більшу відстань порівняно із іранськими безпілотниками. Рекордна дальність бойового вильоту нової розробки – 1000 кілометрів, заявив Сметанін. Нагадую, що про розробку дронів ще у грудні 2022 року повідомляло колишнє керівництво «Укроборонпрому». Тоді був лише на стадії випробування. Восьмеро людей поранені через ворожий обстріл Херсона минулої доби. Ворожа протирадіолокаційна ракета Х-31 влучила в п'ятиповерхівку в Суворовському районі Херсона. Про це інформує військова адміністрація області. Снаряди поцілили також у приватні оселі, медзаклад та підприємства. Приліт був такої сили, що затрусився весь дім. І посипались вікна, не могли ми зрозуміти, що саме трапилось. Люди думали, що це гради були чи щось таке, але це була ракета. І з жіною сиділи у кімнаті. І взрив моментально все. У ногу мені попало. Жінку так чуть-чуть тако. І все, оглушило. Йдем на порогі його це сама, на порогі я поспала осколок йому сюди, витягували осколок. Ви всі живі, тому що дуже дикий був, дикий такий звук. Українські захисники збили один безпілотник РФ в небі над Дніпропетровщиною. Як інформує обласна військова адміністрація, упродовж минулої доби загарбники двічі обстріляли Нікопольщину з важкої артилерії. Під вогнем московитів були Мирівська та Марганецька громади. Протягом доби ворог обстріляв 15 населених пунктів Харківщини. Про це повідомляє Олег Синігубов, голова Харківської обласної військової адміністрації. Під обстрілами опинилися Синьківка, Іванівка, Берестове та інші населені пункти Куп'янського району. Окупанти обстріляли село Подоли, де пошкодили будинок та прибудову. Інформації про постраждалих немає.
до ситуації на Донеччині. Ніч минула більш-менш спокійно. Про це повідомив Ігор Мороз, виконувач обов'язків начальника Донецької обласної військової адміністрації. Ворог обстрілював Новомихайлівку, Костянтинівку та Антонівку. Одна людина поранена в Турецьку. Також пошкоджені 3 будинки та об'єкт інфраструктури. У Часоярській громаді росіяни пошкодили 2 багатоповерхівки та приватний будинок. На Лисичанському напрямку обстріляли Лиман, Торське, Зарічне і Лозове. Щоб перемагати, одного героїзму та звитяги недостатньо, тому наші бійці ретельно планують кожен крок. Командувач об'єднаних сил Збройних сил Сергій Наєв показав злагоджену взаємодію підрозділу, який пройшов пекло Бахмуту. Як воїни себе мотивують та опановують майстерність бою, дивіться далі. Давай. Ми кожен день тренуємося. Війна – це така штука, що немає там, що ти дійшов і все, ти спеціаліст. Ти постійно учишся. Так що хвалить хлопців, все добре. І треба трошки їх, щоб вони, по тому, що скажемо, вони добре працюють, вони перестануть вчитися. Війна зараз не то, що воно через місяць щось нове з'являється, воно кожен день нове з'являється. Кожен день. Спілкування з нашими побратими, яких ми тренували, і вони зараз на бою в дії, вони телефонують там, пацани з'явились там, нові приколи в кацапів. І ми стараємося це відпрацьовувати. Коли гарно працюють пацани, починається у них все получатися, у них з'являється мотивація. Розумієте, не один раз ми тренували пацанів, коли приходять без мотивації. Їх хватнули десь під магазином, воєнкомат привели, він приходить, він починаєш тренувати його, починається підготовка, він бачить, що в нього все виходить, в нього виходить мотивація. Давай, якщо на Попков, давай гранату, давай, клей. У них загрожується братство. Моє життя залежить від побратима, а побратима життя залежить від мене. І як ми їх підготовимо? Якщо він буде сидіти постійно в телефонах, не вчитися, то я знаю, що я за нього можу загинути. То я його буду заставляти. Братон, бери, іди тренуйся. Братан, іди давай двоє вдвоєм. Не виходить, я допоможу йому. Не казати, що ти там такий. Ні, вставай його учи, підказуй, учи. Хлопці, стаємо, шикуємося. Сьогодні ми так воюємо, завтра ми так воюємо. Люди мають бути підготовлені, щоб не було такої несподіванки, так точно, щоб вони розуміли. Оборона в окопі, оборона в окопі. Стаб дії, ДРГ. Там. Попали, так як ми в Бахмут попали, урбанізована місцевість. Тобто для людей несподіванка не повинна бути. Головне завдання – навчити всіх хлопців протистояти ворогу. Максимально подавити шквальним вогнем, мабуть, відпрацювати їхні дії до механічних. Тобто, щоб вони не якось там задумувалися або нічого. Тобто, вони просто виконували свою роботу. Ворожі групи, які заходять до нашої рідної, там, скажімо, землі, вони мають якесь призначення. Тобто, зайти в якийсь центр – це малі групи. Це не заходять групировки, там, я не знаю, полків з води. Це мала група тактична, 10 осіб, 8 осіб, які хочуть зробити якийсь підрив, дестабілізацію в регіоні. Тому хлопці повинні їх виявити. Якщо вони десь засіли, закопались, вони повинні мають розуміти і робити, як їх вибити оттуда. Тренування відбувалося в одному з підрозділів, батальйону, який виконує завдання на київському напрямку. Зокрема, відпрацьовувалося питання знищення диверсійно-розвідувальної групи, яка зуміла зійти і захопити певну нашу позицію. Відповідно, контрдиверсійний резерв під керівництвом сержанта хутко висунувся у напрямку, де перебував ворог, здійснив його вогневе ураження, здійснив евакуацію пораненого та в подальшому було захоплено полоненого ворога, якого було доставлено відповідно в штаб батальйону та в подальшому до штабу бригади. Такі тренування вони вкрай необхідні для того, щоб підтримувати наші контрдиверсійні сили у постійній готовності до миттєвого реагування у разі виникнення будь-якої загрози, пов'язаної з диверсантами на території України. 19 бійців загинули через російський ракетний удар по місцю розташування воїнів 128-ї гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Про це повідомили у самій бригаді. Всі обставини нині ретельно перевіряють. Трагедія сталася 3 листопада під час нагородження особового складу. В день артилерії ракетних військ московські загарбники вдарили по місцю дислокації бійців балістичною ракетою «Іскандер». Українські оборонці зауважують, що в московитів була інформація про час і місце нагородження. Перед атакою місцевість розвідував дрон, який і скоригував вогонь та згодом відзняв наслідки. Воєнний стан продовжать до 14 лютого наступного року. Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради проєкт закону про продовження в Україні воєнного стану і мобілізації на 90 днів. Його зареєстрували на сайті Ради сьогодні. Документ передали на розгляд Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Ворог намагався просунутися на Куп'янському напрямку. Безуспішно. Наші захисники відбили там 10 атак. Крім того, окупанти спробували відновити втрачені позиції на Бахмутському напрямку біля Кліщіївки та Андріївки та зазнали поразки. Збройні сили України відбили там 5 ворожих наступів. Сили оборони продовжують штурмові дії південніше Бахмута, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. Ворог не полишає спроби оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону. Також сили оборони відбили близько 10 атак загарбників поблизу населених пунктів Степове, Авдіївка, Сєверне та Первомайське Донецької області. Українські оборонці наступають на Мелітопольському напрямку, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. На Херсонському напрямку сили оборони завдають вогневого ураження по тилах противника. 880 росіян вже в пеклі, інформує Генштаб. Загалом на концерт Кобзона попрямували майже 306 тисяч окупантів. Ворожа армія втратила 4 танки. Наші захисники знищили 5 бойових броньованих машин. У росіян поменшало артилерійських систем на 14 одиниць. Стало менше ворожих безпілотників. Мінус 20 безпілотників оперативно-тактичного рівня. Вже ніколи не нашкодять українцям 2 крилаті ракети, а ще росіянам доведеться ходити пішки. Збройні сили знищили 14 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. До віку за ґратами може провести житель Вінниччини, який працював на РЕФІ Служби безпеки. Україна затримала російського агента і повідомила йому про підозру в державній зраді. Спецслужби Кремля помітили чоловіка після його промосковських дописів у соцмережах. Його завербували в травні і доручили підготовку російських повітряних атак на транспортну та енергетичну інфраструктуру Вінниччини. Зрадник розвідував розташування вузлових залізничних станцій, якими могла перевозитися на передову техніка та важке озброєння, боєприпаси для Збройних сил. За це окупанти обіцяли заплатити фігуранту 100 тисяч рублів. Зрадник сподівався, що після виконання завдань росіяни вивезуть його на Московію. Нині поплічник загарбників під вартою. Російська економіка ризикує перегрітися. Такий невтішний прогноз для країни-агресорки дає розвідка Британії. Цьому сприятиме кілька факторів – збільшення інфляції, зростання споживчих цін на харчі і паливо та збільшення витрат на війну проти України. Москві доведеться скорочувати державні видатки. Найбільше постраждають соціальні виплати. Інфляція наступного року збереже свої темпи і сягне понад 4%. Армія Ізраїлю повністю оточила місто Газа та розділила анклав на 2 частини. Про це заявляють представники Цахалу. За останню добу військові захопили важливий опорний пункт бойовиків Хамас у секторі Гази. А ще під удари потрапили 450 їхніх об'єктів. Захоплений опорний пункт мав спостережні пости, тренувальні майданчики і підземні тунелі. Цахал продовжує наземну операцію, а також завдає авіаударів по осередкам Хамасу. Напередодні прем'єр Беньямін Нетаньягу вкотре наголосив, жодного перемир'я не буде, поки терористи не звільнять усіх заручників. Єдина річ, яку ми не зробимо, не буде припинення вогню без повернення наших заручників. Забудьте про це. Ми говоримо це нашим ворогам і нашим друзям, і ми просто будемо продовжувати, поки не переможемо. У нас немає альтернативи. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. Зараз у нашому етері проект «Бомба-ракета», а ми повернемося до вас о 15-й з випуском новини. Далі продовжимо наші розмовні студії.